зараз ми перейдемо до справжніх страшилок, тому що є страшилки про те, що розп'ятий мальчик. І, до речі, оці ось останні історії, пов'язані з вбивством дитини на Донеччині, на окупованих територіях, багато хто спростовував ці історії. Ну, і в ефірах Скрипіна, я не знаю, у Фейсбуку величезна кількість постів було «Стопфейк», мені здається, на текстах. Не знаю, гугліть цю історію і поширюйте інформацію стосовно того, що це черговий фейк Російської Федерації, який він поширює для того, щоб нас нам помалювати чорними фарбами, як вони завжди це роблять робити. А тепер музична пауза. Коли мене ти притуляєш, то наче янголів звільняєш. Вони на вушку так шепочуть, хочеш і хочу. Отже, це Євгенія Скарлетт. Майже Скарлетт Йоханссон, тільки Євгенія. От. І декілька років тому вона претендувала на найкращу пісню, вагінотворчу пісню року зі своїм хітом «Я хочу ще, покатай мене на своєму парше, на-на-на-на-на-на-на». Як ви розумієте, еволюція не змусилася довго чекати, тепер Євгенія працює теж, як і Тіна Карольна, на ширшу аудиторію для того, щоб завоювати ширші ринки. І, ну, і як ви розумієте, як і у всіх інших випадках, все пішло зовсім не в той бік. І якщо ще декілька років тому Євгенія просто хотіла, щоб її покатали на парше, то зараз вона еволюціонувала до настоящої русської і співає таке. Я не я за рулем, ми сьогодні втроєм. Я не я за рулем, це танці з огнем. Спочатку хочу ще покатай мене на своєму парше, а тут уже парше є, п'яне за рулем. Ну, ви розумієте, це, ну, це насправді дійсна еволюція от українських співачок, які переходять на російську мову, вони просто історію своєї долі розповідають. А Аліночка Гросу, до речі, записала останній хіт українською мовою, тому, очевидно, це якесь повернення. Вона все-таки хоче якось назад на український ринок. Можливо, карантин якось вплинув на кар'єру, тож може, щось змінюється. Але от ви бачите, від покатай на парше, п'яне за рулем. П'яне, але вже парше є.